400 веселих, усміхнених, задоволених випускників. Для них сесія і захист диплому вже позаду, а декому старанне навчання дало змогу отримати червоний диплом. Не секрет, що роботодавця рідко цікавить колір корочки, а більшість заочників вже є успішними реалізованими працівниками. Для чого ж їм потрібен багатостраждальний документ з кольоровою відзнакою? Мотивація у кожного своя, гарний приклад власним дітям чи просто зайвий раз самоствердитися? Ні, взагалі, изначально мені не було плану закінчувати на красний диплом, просто я сознательно в возрасте пошла, то есть меня не родители заставили, не перед фактом поставили. То есть как бы сознательно пошла, то есть добивалась того, чего хотела. Ну, звичайно, якби не солідно, а ми вже більш старші люди, ми вже більш досвідчені, ну і перед дітьми, щоб не було соромно. Як стерти бар'єри у спілкуванні між фізично здоровою людиною і людиною з особливими потребами? Як навчити здорових толерантності до хворих? Студенти Університету України знають відповіді. Там вже давно навчаються пліч-опліч здорові і ті, хто потребує до себе просто більше уваги. Така спільна робота викликає лише захоплення і взаємоповагу. Наявність таких людей, наприклад, в нашій групі і взагалі... Спілкування з такими людьми допомагає, власне, цим людям відчувати себе в суспільстві нормальними людьми. А нам допомагає, стирає оту грань між нормальними людьми і людьми з особистими потребами. У них набагато сильніша сила волі, вони по-іншому дивляться на світ, і я преклоняюся перед цими людьми, тому що то, що дається здоровій людині з легкістю, ці люди виборюють постійні, боротьбі, можна сказати, за існування під сонцем. Професійна освіта для інвалідів – це підвищення їхнього соціального статусу та інтеграцію у суспільство. А для суспільства – підвищення продуктивності, говорять в інституті. Більше того, для кожної особистості окремо можливість зрозуміти, що хвороба – це не вирок, і майбутнє може бути щасливим. Досить багато студентів з особливими потребами, які поступають на стаціонар, вони навчалися в старших класах індивідуально, тобто не відвідували заняття, сиділи вдома. Вони проходять свого роду курс соціалізації. Вони входять, вони вчаться спілкуватися. Практично не було жодного випадку, якби такий студент відрахувався від нас із-за того, що він не зійшовся з групою або з викладачами. І хочу сказати, що наша молодь добра, чуйна і відгукується на проблеми інших. Юлія Стафурова, Андрій Храбус для інформаційного випуску.